Відео знято на спеціально обладнаному безпечному полігоні. Контент має виключно спортивний та науково-дослідний характер. Усі дії виконуються професіоналами. Друзі, я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми спробуємо з вами потестувати мою одну із найулюбленіших куль, а саме кулю Lumen. Спробуємо відстріляти її на різних варіантах збірки, подивимося, яку купність дасть нам конкретна збірка. Забігаючи наперед, скажу, що я дану кулю відстрілюю з насадки Paradox, але в багатьох його немає, тому сьогодні ми проведемо експерименти. Спробуємо відстріляти з, в общем, скажімо так, без насадки Paradox. Порівняємо, подивимось. Я так само це відео, як і з контурами, розіб'ю на дві частини, щоб його не робити дуже довгим. Тому що, не знаю чому, але ви чомусь не любите дивитися довгі ролики. Погнали! І так, друзі, ми зробимо зараз дві серії пострілів по 5 з різних дульних звужень. Подивимося, на якому звуженні краще полетить наша кулька, і потім будемо стріляти лише з нього. І так, спочатку у нас піде на півчок. Не буду говорити, що за збірка даних набоїв, даних куль. Нам вони треба тільки для тесту. Побігли. Досить непогана кубка, друзі. У нас дистанція 46 метрів. В принципі, темпова стрільба. Давайте замірюємо ось так. Ми маємо 18 см. Так, напевно, менше. Да. 13,5 см. Давайте візьмемо це за відрив. Да. Так от. 13 на 13. Пробуємо циліндр. І так, продовжуємо. Циліндр. СПЗК. Трішки димить. Дивіться. Друзі, традиційно нічого нового не сталося. Ця кулька завжди краще летіла з напівчока та навіть з повного чока, так як дана куля є підкаліберною. Давайте замірюємо ось так. 21 см. Ладно, не будемо міряти. Розпочинаємо тоді тести. Всі тести будемо робити з напівчока. Поїхали. І так, друзі, розпочинаємо, можна сказати, з традиційної збірки новачків. А саме 28-грамовий пиш-контейнер, кулька 31 грам, не залита, пиш-контейнер не розрізаний. Тобто взяли кульку, кинули в пиш-контейнер, поставили на тонер. Тонер 1,8 СПЗК. У мене були різні партії СПЗК, друзі. Я їх всі всипав в одну банку, вони були різної партії. Перемішав і получився у нас такий мікс. Ще раз кажу, 1,8 грами. Для чистоти експеримента у мене кулі були заказані на відомому форумі у досить відомого продавця. Багатьом людям вони подобаються, особисто мені не зовсім. Є там свої нюанси по даних кулях. Але для чистоти експерименту всі збірки зібрані саме на таких кульках. Постійно, знаю, є в інтернеті такі спори, як краще кульку закривати. Закривати її зірочкою чи закривати її закаточкою. Отак. Я вирішив усі збірки показати вам на двох варіантах спорядження. Тобто в мене всі збірочки будуть закриті 5 набоїв зіркою, 5 набоїв під закрутку. Подивимося, чи зміниться наша крупність. Пробуємо. Дистанція 46 метрів.
Різні сорта. О, це та ще суміш вийшла. Такі собі запахи. Ну, йдемо дивитися. Ну, досить непогана кубка у нас вийшла, друзі. Але як ми можемо дивитися по діаметру наших отворів, ось цей отвір у 2 рази більший, якщо ви можете бачити. Тобто сюди куля прилетіла прямо з ПК. Тобто вона від нього не відділилася. Ну, а всі інші отвори, от що мені подобається в кулі Люман, те, що вона завжди прилітає рівненько, ніколи боком не приходить. Давайте міряти. Тут хоч і прилетів сюди наш пеш-контейнер, але кубка наша не змінилася. По центрам маємо 12,5 см, так ми маємо 13 см. Хороша купність, ну, досить непогано. Пробуємо її з закатки. І так, продовжуємо все те ж саме. Кулька після закрутки. О, зрозуміло. Трішки незручно це все діло з цим нашим столом. Дивіться. Ну, підрозкидало трішки кульку, друзі. Бачите, от вам і закрутка. Всього ми змінили в даному рецептові тільки саму закрутку набоя. Ну, зато одна чітко в центр. Зато п'ятої ми тут не бачимо. Можливо, вона також із контейнером сюди десь прилетіла повз. Або ось, по-моєму, дуже чітко так видно, наче це люман. Подивимося на іншій камері, буде видно. Давайте міряти. Ось так, 20,5 см. Ось так, 13,5 см. Ну, що є, то є. Зараз спробуємо стріляти мою так звану постійну збірочку, якою я користуюся. Порівняємо. І так, моя стандартна збірочка. ПК у нас 32 грама, пелюстки розрізані, кулька залита, тонер все те ж саме, 1,8 грама, СПЗКшка, кулька закрита зірочкою. Пробуємо. Так, набої. Ой, Боже. Димить досить сильно, але залишки вже підходять до кінця даного пороху. Ну, спалимо та попрощаємося. Йдемо дивитися. Друзі, ось це влучання, це мій відрив. Я чітко це бачив. Дуже крапка порох в очі роз'їдає димом. Давайте ми замірюємо без нього. Так буде правильніше. 15,5 см маємо по дальнім. Ну, досить непогана кубка. Хто довго слідкує за моїм каналом, знає, що дану кулю я все-таки стріляю з парадокса. Хоч вона і підкаліберна, але з нього вона летить дуже чудово. Це так, для чистоти експерименту я вам показую, як вона летить з інших дульних звужень. Ну що, продовжуємо. Так, продовжуємо. Все те саме, кулька у нас закрита докаточкою. Якщо зараз наша купність стане гіршою, так як було в минулому тесті, то ви будете знати, яким способом краще закривати дану кульку. Пробуємо. Йдемо. Ну, якщо дивитися на цю кубку, то в принципі якісь висновки робити важко.
Неоднозначно все. Один у нас є відрив. Це не мій відрив, я стріляв відповідально. Для кулі Люман такі відриви бувають. Давайте заміряємо без нього. Ось так. 8,5 см. Ну, якщо з ним ось так от по дальніх, то 23 см. Непогано полетіло. Зараз для чистоти експеримента я все-таки поставлю дульну насадку Парадокс. Спробую з нею. Так, друзі, в мене тут залишилося 5 набоїв. Тут кулька від іншого виробника. Та пороха зібрані на найкращому, на мою думку, поросі з ПСК, верніше партії. Лютнева партія 23-го року. І далі все те ж саме. ПК 32 грама, розрізаний. І кулька у нас залита. Для чистоти експерименту спробуємо її з Парадоксом. Досить сильна віддача, наважка була тонера 1,8 грами, але партія класна була, яка горить, і ви можете самі бачити, диму від неї немає. Ну і вона і не воняє. Остатки, більше в мене цієї партії, здається, і немає. Йдемо дивитися. Друзі, ви знаєте, на форумах постійно відбуваються якісь спори. Люди кажуть, як можна стріляти під каліберну кулю з Парадокса. Я не знаю, як цим людям щось пояснювати та доказувати. Напевно, ці спорщики – це ті люди, які ніколи в житті не пробували Парадокса і не пробували стріляти взагалі під каліберною кулею з Парадокса. Ви самі бачите дану кубку. Кубка не найкраща. Я кубку можу зібрати трішки кращу, якщо все-таки буду більш детально відцілювати, та погода буде менш вітряною. Ну, але тим паче. Наша точка влучання піднялася вверх, тому що порох даної партії дуже класно горить, і швидкість тут десь 408-410 метрів на секунду. Давайте заміряємо. Ось так, ось таким от відривом. Друзі, 6 сантиметрів. Ну, якщо ось так, то 5,5 сантиметрів. Ну, так от вміє літати дана кулька, друзі. Це буде у нас перша частина даного відео. Так що підписуйтесь на канал, там ставте дзвіночок для того, щоб не пропустити другу частину. Друга частина буде теж цікава, там досить цікаві збірки. Заходьте, дивіться. Побачимось. Усім миру.